Лічені дні залишаються до тієї події, яку очікує і вже смакує весь боксерський світ. Відбудеться поєдинок між двома супертяжами. Нашим українцем Володимиром Кличком, який є абсолютним чемпіоном світу і претендентом на це звання, а також людиною, яка є регулярним чемпіоном по версії WBA, Олександром Повєткіним, росіянином, руським вітязем. От вчора у Москві відбулася цікава така досить подія. Пропоную з вами подивитися її ще раз. Відбулася ця подія в одному із фітнес-клубів Москви. Обидва учасники мегафайту вже своїми командами прибули до столиці Російської Федерації. 5 жовтня відбудеться, власне, між ними бій. Захід в Дечому безпрецедентний щодо цієї відкритого тренування, адже зазвичай в табір до боксера зазирнути майже нереально, особливо коли мова йде про такий от чемпіонський бій. Однак цього разу обидві команди спокійно спостерігали за тим, як працює їхній опонент. Було дуже цікаво. Также там у ребят, которые находились из команды Александра, к сожалению, его не было, посмотрели на мою тренировку. Я понимаю, что наверняка Александр не хочет все показать, и есть определенные планы у команды, сюрпризы, тактика, техника и так далее. Далее, я думаю, что тренер, бывший тренер Майка Тайсона, Стрейси Маккензи, сделал все возможное для того, чтобы сделать из Александра Повєткіна схожего с Майком Тайсоном боксера. Природно, що Захід мав популяризаторський здебільшого характер, і обидва учасники не демонстрували один одному ті заготовки і тактичні ходи, котрі використають в Олімпійському вже в суботу ввечері. Однак, на думку більшості представників преси, з якими вдалося поспілкуватися, усі, навіть в такому полегшеному варіанті тренування українського чемпіона, відзначали його кращі швидкісні характеристики. Повєткін працював більш спокійно та академічно. Власне, це і проявилося на прес-конференції, де руський вітязь говорив коротко, повільно і лаконічно. Занят подготовкой полностью, стараюсь не отвлекаться. Вот сегодня приехал, чтобы увидеться с вами, чтобы провести маленькую такую тренировку, разминку. Благодарю всех, кто меня поддерживает. Благодарю, что здесь собрались. Удачи тебе! В п'ятницю відбудеться ще одна дуже цікава процедура – процедура зважування, де суперники подивляться один одному у вічі. Ну а вже в суботу ввечері пізно ми дізнаємося відповідь на питання. А чи вдасться ще раз Володимиру Кличку, що вже не раз траплялося в його кар'єрі, перервати поки що безпрограшну серію його опонента? Чекаємо!